Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо щодо оригінальної упаковки від компанії «Семініс». На оригінальній упаковці від компанії «Семініс» має бути зазначено логотип компанії, фото гібриду, назва культури, в даному випадку це капуста «Гермес», кількість насіння в упаковці, фракція. З іншої сторони упаковки зазначено, чим оброблено дане насіння, номер партії та кінцева дата використання. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.